Путін особисто коментували ці ракети, позиціонують їх як супер, ультра, гіпер сучасні, гіперзвукові. І дійсно спеціалісти Defense Express з посланням на свої джерела повідомили, що їм, здається, вдалося створити двигун, який забезпечує швидкість гіперзвукову понад 5 махів на маршовій ділянці руху цієї ракети. Але тим не менше її збили. Яке це має значення, враховуючи, що Росія впродовж десятиліть, я б сказав, лякала Європу і Україну своїми ракетами, які не збиваються жодними, як казав Путін, існуючими і перспективними системами протиповітряної оборони? Це має значення в тому, що росіяни не спроможні будувати по-справжньому серйозну зброю. По-справжньому. Я, звичайно, жодним чином не применшую їхніх спроможностей. Вони це роблять. Вони це роблять. Але ви знаєте, якість зброї російської найкраще проілюструвати на прикладі, скажімо, їхньої знаменитої машини брони «Тигр», як їх не дуже пишаються. Так от там двигун від фірми американської «Камінс». В тому самому Х-47М2 Кінжал 130 елементів електроніки західного виробництва. Знаменитий їхній Орлан-10, яким не страшенно пишають, мовляв, ми такий безпілотник побудували розвідуваний, що просто щось неймовірне. То там тільки корпус їхній алюмінієвий, двотактний бензиновий двигун до початку війни комплектувався японськими виробниками, а вся телерадіометрична апаратура німецька і американська. І так куди не подивися, навіть найбільш прокачаний їхній модернізований танк Т-72Б3, все, що стосується прицілювання, особливо в тепловізійному режимі, це французькі фірми. І так пальці можна загинати до нескінченності, дуже-дуже і довго. Скажімо, той самий проект 22-160 Василій Биков, один з найновіших їхніх малих ракетних кораблів, там двигун німецької фірми МТЮ. Неспроможні росіяни повноцінно будувати таку, як треба, зброю. Не сумніваюся, впевнений на 100%, що в частині систем наведення і прицілювання мікроелектроніка у цирконах також західного походження. Знаєте, дуже такий гарний приклад порівняння. Не може новий автомобіль, навіть новесенький, з голочки у целофані Волга виграти перегони у Каділака. От не може, так не буває. Ну, за винятком колесо луснуло, то тоді буває все дуже по-різному. Але якщо йти суто по категоріях порівняння технічних характеристик, то це просто неможливо. До речі, танк одне з найкращих, М1А1 Абрамс, розробила фірма Каділак, так щоб ми собі розуміли неспівмірність якості. Ну, а те, що мотло будували, будують і будуть будувати, на те нема ради. Правда, до речі, маю сказати дуже принципову річ, вона дуже важлива. Завдяки цій війні, особливо ревізії системи протиповітряної оборони Російської Федерації під час ударів добрих світлих сил безпілотних по їхніх нафтопереробних заводах, бо ми ж розуміємо, це не ми, це хтось там вирішив на нашому боці поборотися, то Росія уперше минулого року з 60-х років, це дуже багато, це практично більше ніж півстоліття, втратила другу позицію в світі виробника і продавця зброї. Втратила. Якщо ще за минулу п'ятирічку вони продавали зброю більш ніж у 30 країн, то за підсумками 2023 року ледве півтора десятка. І це просто фантастично добре. Чому? Бо це також зменшення потоку доларів. Російська Федерація, взагалі Росія як імперія, живе рівно доти, допоки має вільно конвертовану валюту. Щезає вільно конвертована валюта, кінець цьому недодержавному утворенню.